то з справами, які в Стокгольмському арбітражі, процес теж, триває. Теж уникають. Процес триває, вони затягують процес. Але, не дивлячись на це, слухання вже почнуться восени цього року. Тобто чекати залишилося небагато. Ми укріплюємо свої позиції, там надаємо додаткові на будь-які питання, які ставлять росіяни, надаються ґрунтовні відповіді з іноземними експертами. І тому ми достатньо комфортно себе почуваємо. Якщо не буде якихось політичних ризиків, скажімо так, ми дуже впевнені в тому, що ми доведемо у суді обґрунтовані свої позиції. А це означає, у нас загальна ціна питання по Стокгольмському арбітражу – це 50 мільярдів доларів. З яких приблизно 30 мільярдів. Це питання компенсації, яке ми вимагаємо отримати за те, що ми раніше від «Газпрому» недоотримали або переплатили. І принаймні 20 мільярдів – це додаткові грошові потоки, які ми отримуємо після прийняття рішення в Стокгольму. Крім того, ми змушуємо їх у Стокгольмі почати працювати в Україні за європейськими правилами. Тобто ми кажемо, що є нові правила, повністю європейські, росіяни мають на них перейти. До речі, один з їх аргументів, які раніше вони використовували, що в нас є контракти, ми не хочемо нічого змінювати. В контракті закладено наше право вимагати зміни умов, наприклад, транзиту або зміну ціни закупівлі газу, якщо змінюються відповідні зовнішні умови, і ми тоді можемо привести це до європейських правил. Вони однозначно змінилися, тому ми користуємося.